Капуста, картопля, цибуля, а ще молочні продукти та солодощі. Все це відправиться сьогодні до дитячих будинків сімейного типу та багатодітних родин Миколаєва. Обласний благодійний фонд «Доброта та довіра» продовжив свою діяльність під час війни. Культурно-мистецькі проєкти, на яких спеціалізується фонд, відійшли на другий план, говорить його засновниця Валентина Ткаченко. Зараз фонд надає гуманітарну допомогу. Сьогодні у нас будуть сім'ї, будинки сімейного типу, це там, де від 5 і більше сімей, дітей, вірніше всього, там, сьогодні буде там 10-11 дітей в цих сім'ях. І, звісно ж, вони, їм потрібно більше продуктів і всього остального, тільки тому, що це великі сім'ї і потребность у них больше и чаще становится. Также у нас на подопечных инклюзивные семьи, независимо от возраста ребенка. И, ну и очень много обращаются к нам старики. Родина Мікульчиних опікується 9 дітьми. Серед них є повні сироти. Під час війни повернулися в родину і старші вихованці. Родина велика, продуктів потрібно багато, говорить батько Олександр. За їжею приїхали автомобілем. Ну, от каструля борща у нас 12 літрів на 2 дні. Ну, вот это, конечно, ну так получилось. Завтра у меня день рождения. Ну, вот мы готовили салат. Приходит знакомая, говорит, а что у тебя тазик на столе стоит? Я говорю, салат оливье крышу. Она говорит, а я в таком стираю. Ну, как-то так. Гуманитарную допомогу отримала и семья Семенець. Тут виховують дитину з аутизмом. Родина не поїхала з міста і також потребує підтримки. Зараз, коли війна, ще більше всі стали, ми стали взагалі одною сім'єю. І я хочу сказати, що хто тут залишився, як мені один мій знайомий позвонив і каже, ну що ти за мать, ну всі ж вивозять дітей, а у тебе ж то не дитина. На що я сказала, я лучше сухарем буду в своїй хаті, чим десь. Так що, допомагають, дякую, дуже допомагають нам. Усі продукти фонд отримує від партнерів, з якими співпрацював і до війни. Допомогу надають по мірі можливості. Кожного дня відправляють продуктові набори. 250 підопічними опікуються 3 волонтери фонду. Нужно оставаться человеком. И та команда малая, которая сейчас со мной осталась и работает, это, знаете, те люди, которые действительно патриоты. Я считаю, что все, кто остался помогать, это вот патриоты, которые наши ребята как бы нас берегут и охраняют за пределами, а мы внутри, наша внутренняя оборона, которая их поддерживает и помогает. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.